Так як на острівці, бля. Приїхав. Малицький, років 12. О, ви нам будете воду робити? Кажу, ну да. Це робіть, бо капець, якщо мама два рази постирала, то ми вже ввечері не купаємо таке, бо нема чим, блядь. Якщо один раз постирала, то що якраз хватає покупатися, блядь. Одного разу в Березовці, біля Буків, що на Черкащині, ми чистили криницю, яку 60 років ніхто не чистив. Поки що ця криниця являється рекордсменом по кількості малих та великих предметів, які ми витягнули з криниці. 4 ведра, 3 плоскогубців, якісь гачки, ножі, кружки – дуже багато. І це при всьому тому, що хазяєва регулярно витягують з криниці метал магнітом. Криницю ми почистили, люди осталися довольні, бо стало більше води і вода стала набагато смачнішою. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину.